Вітаю, шановні краяни. Сьогодні ми в гостях в голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни і поговоримо про актуальні питання життя області. Вітаю. Отож, Степане Степановичу, днями ви повернулися з наради Хмельницьку. Дуже важлива була нарада. Про що йшлося? По-перше, головне сьогодні питання – це питання підготовки Тернопільщини і України, в принципі, до зимово-осіннього періоду. Безпосередньо йдеться про те, що ми маємо пережити цю зиму. Ми маємо підготуватися відповідно до того, що не прогнозована може бути ситуація, а енергозбереження для нас питання номер один в контексті тих подій, які відбуваються сьогодні в країні. І тому лейтмотивом наради якраз було те, що ми сьогодні маємо завершити процедуру всі організаційні моменти, що пов'язані з підготовкою, розрахунками за енергоносії, врегулювати питання можливості забезпечення енергозбереження в частині переобладнання котелень на котли з альтернативними видами опалення. Я піднімав особисто питання перед прем'єр-міністром і віце-прем'єр-міністром Вощевським щодо питання налагодження роботи Шумсько-торфобрикетного заводу, як того, хто, який покликаний власне забезпечити сировину, яка має альтернативне походження, яка в принципі має наша Тернопільщина. І суть головна в тому, що ми маємо бути готовими до таких викликів. І хочу зазначити, що Тернопільська область досить на хорошому рахунку в цьому питанні. Попри те, що у нас є певна заборгованість по енергоносіях, зокрема йдеться про комунальні підприємства міста Тернополя, тим не менше перед нами є достатньо висока заборгованість з боку держави по компенсації тарифів. І це також було предметом обговорення вчорашнього питання. Зараз дуже багато надають уваги створенню поліції у багатьох містах. Чи потрапив Тернопіль до переліку тих міст, де також буде, скажімо, міліція нової генерації, або, як тепер будуть казати, українська поліція? По-перше, ще в червні місяці, як голова обласної державної адміністрації, звернувся до прем'єр-міністра України і президента України з проханням дати можливість реалізувати такі пілотні проекти на території Тернопільської області. Хочу зазначити, що ми вже працюємо в цьому напрямку. Буквально місяць тому у нас було кілька розширених нарад за участю начальника обласного управління міліції в Тернопільській області Олександра Богомола. Ми відпрацьовуємо питання вже експериментальних моделей роботи правоохоронних органів на території Тернопільської області. У нас є вже патрулі, працюють. Буквально кілька днів тому я мав можливість підсісти до одного такого патруля, який тут неподалік від адміністрації знаходився, і проїхатися з ним там 1 кілометр. І поспілкуватися з ним по поточних питаннях. Хочу зазначити, що хлопці працюють на відповідальному рівні. Це лише експеримент. Але надалі ми переходимо в активну фазу. І, власне, вчора під час представлення такої патрульної служби в Хмельницькому ми досягнули остаточної домовленостей з міністром внутрішніх справ Аваковим щодо початку реалізації цього проєкту в Тернопільській області. Початок реалізації цього проєкту попередньо на вересень місяць буде стартувати в Тернопільській області. В вересні місяці ми почнемо відбір людей, котрі хочуть працювати в Тернопільській поліції. І приблизно на початок року ми будемо вже мати перші структурні підрозділи, які будуть діяти на території Тернопільської області. Я впевнений, що це буде нашою гордістю, і я гарантую, що принципи відбору будуть зовсім інші, ніж були раніше. Сьогодні для нас цікаво якраз привести нових, молодих людей, фахівців, бажаючих працювати як в поліції, так і в силових структурах, котрі будуть забезпечувати законність і порядок на території Тернопільської області. І, власне, на продовження теми нових кадрів, як триває конкурс 100 вакансій, і чи вже зголосилися люди, чи вже був якийсь конкурс, і які перші враження від тих, хто зголосилися, чи прийшли вони екзамен? По-перше, конкурс у нас триває. Чому? Тому що він в різних структурних підрозділах, він в різний час був оголошений, а відповідно від часу офіційного оголошення починається конкурс. Хочу зазначити, що для мене було найбільш цікавим якраз, як відбувається конкурс в управлінні, обласному управлінні Держгеокадастру. Це земельні ресурси, яка була такою святою священною коровою, куди міг попасти на роботу тільки вибраний. Для мене сьогодні приємно констатувати той факт, що на роботу в це управління пішли молоді фахівці, випускники вузів. Хай буде з львівських вузів, але тим не менше тернополяни, котрі вболівають, але і мають бажання працювати. Справа в тому, що є певна специфіка. Специфіка того, що треба мати досвід або
освіту землевпорядника. Але тим не менше, такі фахівці є, і люди, котрі хочуть поміняти ситуацію в країні, також є. І ці відібрані люди, я думаю, що будуть здатні поміняти ситуацію і в країні, і в області. Наступний момент, я хочу зазначити, що в першу чергу ця реформа стосується необхідності приведення в систему управління області креативних, молодих, бажано кількох мовних людей, котрі будуть здатні якраз зробити ті кроки, які консервували довший час нашу Тернопільську область. Я думаю, що спільно з цими людьми, які прийдуть в інші управління органів державної влади, ми цю ситуацію виправимо. І для мене найважливіше це було проведення такої кадрової реформи в районних адміністраціях. Чому? Тому що ми позбавили можливості випускників вузів повертатися до себе додому в район. Сьогодні ми цей штуць відкрили, і ми даємо можливість тим випускникам вузів, кращим випускникам вузів, котрі мали би піти на роботу в лотки, на базари, повернутися до себе в район і мати достойну роботу. І якщо має бажання працювати в системі державного управління, він може повернутися до себе в район і піти на роботу органи державної влади. Саме в такий спосіб ми оновлюємо систему управління не тільки в області, а й в районі. Ви сказали, молодий, креативний, зі знанням бажано кількох мов. Молоді, креативні, які знають кілька мов, чи погодяться вони працювати на зарплату державного службовця? Саме тому ми провели реформу і органів державної влади. Я підписав розпорядження про проведення реорганізації Тернопільської обласної державної адміністрації, внаслідок якої буде скорочення приблизно на 50%. Згідно домовленості з прем'єр-міністром, ми зберігаємо фонд заробітної плати за собою, а відповідно ці кошти ми перерозподіляємо між працівниками, котрі лишаються працювати. В першу чергу скорочення буде стосуватися чиновників, заступників, але ніякому разі не буде стосуватися простих фахівців. Для нас якраз принципово скоротити цю ланку керівників в системі управління області. Чому? Тому що ми маємо систему, яка будує таку модель, коли 7 працівників – це вже відділ, а якщо є відділ, то має бути начальник і заступник. Ми скорочуємо не одну посаду, автоматично ми скорочуємо посаду одного заступника. В такий спосіб ми викидаємо систему управління зайвих посадовців, котрі не виконують функціональне навантаження, але заробітні плати беруть. Наше завдання якраз за рахунок закумульованих коштів підняти можливості по заробітній платі для звичайних працівників органів державної влади і в такий спосіб простимулювати їх до більш ефективної роботи в органах державної влади області. Пане Степановичу, в якому стані зараз ще одне таке важливе питання будівництво фортифікаційних споруд нашими будівельниками? Доводиться трохи сутужно, тому що і обстрілювали їх, і важка це робота, і... Чи буде відповідно їм таке запитання, якщо вони там знаходяться на цій території, надано статус учасника АТО? Ну, по-перше, ми працюємо в цьому напрямку. Я хочу зазначити кілька аспектів. Аспект номер перший. Тернопільська область, відповідно до доручення президента, здійснює будівництво 4 фортифікаційних споруд в Луганській області, а саме в місті Золоте і Попасне. По 2 об'єкти ми маємо в кожному з цих міст. Загальною протяжністю наша Тернопільська стіна, яку ми кажемо, має приблизно 17,5 кілометрів. Щоб ми собі уявляли, що це таке, це є система військових укріплень, це траншеї, це військові опорні точки, це вогневі позиції. І це бліндажі для військовослужбовців, для того, щоб вони могли сховатися в випадку атак з боку агресора за допомогою смерчів, градів і інших систем залпового вогню. І ця система дає можливість зберегти життя наших хлопців. Найцікавіше те, що я, будучи останній раз минулого тижня на Сході, безпосередньо в Золотому, мав можливість познайомитися на місці будівництва наших фортифікаційних споруд з вихідцями з нашої області. Один був, якщо не помиляюся, Сергій з Борчова, а інший Василь з Козови. Водій працював в лікарні, а потім в адміністрації, а інший – вчитель в одному селі Козівського району. І з ними я спілкувався на цю тему. Чи потрібні ці фортифікаційні споруди? Всі в один сказали, що так, потрібні. Бо, по-перше, ми ще не встигли завершити будівництво цих бліндажів, а вже хлопці туди переселилися. Ми ще їх не встигли здати,
Ми вже навіть домовлялися з Міністерством оборони, щоб хлопці могли скоріше зайти в ці бліндажі, ніж ми офіційно їх підпишемо документи про їх передачу Міністерству оборони. І хочу зазначити, що наші будівельники по двох об'єктах, зокрема в місті Золотому, а це, зокрема, підприємство «Креатор Буд», а також «Добробуд», справилися успішно. Більше того, ми здали одні з перших в Україні два об'єкти фортифікаційних споруд на сході України. І за що я отримав окрему подяку з боку Міністерства оборони і передаю ці слова вдячності нашим будівельникам. Одночасно ми здійснюємо будівництво ще двох об'єктів в місті Попасна. Там ситуація значно складніша. Безпосередньо будівництво відбувається в першій лінії оборони, а відповідно будівельники регулярно підпадають під обстріли. І в силу певних обставин команд військових робочий день в них обмежений. Тому час будівництва по третьому альбому, облаштування траншей геотекстилем під укріплення траншей відбувається з певним відтермінуванням. Але тим не менше, вже сьогодні я маю підтвердження офіційне. І вчора з цього приводу спілкувався з представниками Міністерства оборони під час наради, що ми приблизно 14 серпня будемо готові здати ще два об'єкти фортифікаційних споруд на сході України, де здійснює будівництво підприємство «Тернопільбуд» і субпідрядні організації. Я сподіваюся, що ця лінія протяжністю 17,5 кілометрів – це буде свідченням нашого патріотизму, нашої обороноздатності і бажання докластися до спільної перемоги над агресором. Найважливіше в цій ситуації для нас – це якраз те, що ми будуємо сьогодні фортифікаційні укріплення на сході України, а не будуємо десь на Збручі, як це робили наші предки. То я сподіваюся, що ми це питання врегулювали, проблем жодних немає. Обставини складаються так, що ми працюємо і в напрямку забезпечення подальшого патронату над Попасянським районом Луганської області. Ми вже на кінець серпня плануємо перевезти туди близько 4000 книг спільно з Тернопільською обласною радою. Ми беремо кураторство над цим районом, як Тернопільська обласна адміністрація. Більше того, ми вже працюємо в цьому напрямку з нашими волонтерами. І всі зусилля ми спрямовуємо на підтримку тих з'єднань військових, котрі місце постійної дислокації яких – місто Тернопіль, і які перебувають тимчасово на сході України. Це, зокрема, йдеться про 44-ту бригаду, йдеться артилерійську бригаду, яка дислокується в місті Тернополі. Але 2,5 тисячі військовослужбовців, яких сьогодні служать в Донецькій і Луганській областях. Сьогодні ми говоримо про Національну гвардію, де більше 100, які також дислокуються в Тернополі, але майже 100 хлопців перебуває сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції. І багато інших хлопців, котрі сьогодні в силу певних життєвих обставин, працюючи в міліції, в службі безпеки, виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи мир і спокій і законність на території Луганської і Донецької областей. Тим не менше, ми сьогодні, що стосується надання статусу учасника АТО, з цього приводу я звертався до Міністерства оборони, і Міністерство оборони взяло це питання до розгляду, і сподіваюся, що в ближчому часі ми отримаємо відповідь з даного питання. Зрозуміло. Незважаючи на те, що час для України справді важкий, також нелегко і Тернопільщині, але в нас є свої певні традиції, які ми зберігаємо. І я маю на увазі щорічну прощу велику Зарваниці і наш відомий традиційний вже фестиваль «Дзвони Лемківщини». Ви були там учасником. Завдяки вам, я так сподіваюся, так люди кажуть, що він цього року пройшов взагалі на такому особливому рівні. Ваші враження і вже буквально скоро ми будемо готуватися до найвеличнішого свята, Дня Незалежності України. Що планується в області до цього свята? Безперечно, що події, котрі мають місце, і заходи, котрі відбуваються в Тернопільській області, головним лейтмотивом цих заходів – це є події на сході України. І тому, коли ми говоримо про прощу, в якій взяли участь більше 150 тисяч прощан, то ми говоримо про те, що ця проща була присвячена молитві за мир. Молитві за мир, молитві за хлопців, котрі захищають нашу територіальну цілісність і державність. Ми мали унікальну можливість, ми відкрили інтерактивну каплицю Святого Юрія, де на моніторі можна прочитати історію всіх військових, котрі віддали життя за незалежність України, за територіальну цілісність на сході України. Це більше 2,5 тисячі військовослужбовців. На даному етапі ми повну базу даних вбили в комп'ютер по наших хлопцях, котрі є тернополянами, таких біля 60 осіб.
А надалі ми будемо працювати в напрямку того, щоб повністю сформувати базу даних про всіх хлопців, котрі віддали життя. І кожен, хто буде сьогодні ходити на прощу в Зарваницю, він має усвідомлювати одне, що там є місце, де можна помолитися за здоров'я живих захисників вітчизни і помолитися за тих, хто загинув, за те, щоб в країні був мир. І ми маємо сьогодні таку унікальну каплицю в Зарваниці. І найважливіше, що ми досягнули домовленості з блаженнішим Святославом, патріархом і главою Греко-католицької церкви, про можливість проведення в вересні місяці всеукраїнської військової прощі. Я сподіваюся, що з цього приводу у нас буде певна підтримка з боку органів державної влади, буде підтримка з боку адміністрації президента, Кабінету міністрів. І десь в 20-х числах вересня ми проведемо повноцінну військову прощу, яка дасть можливість відвідати це святе місце представникам різних видів Збройних сил України, яка дасть можливість відвідати це місце тим, хто вважає за потрібне сьогодні підтримати і помолитися за наших військовослужбовців. Що стосується Лемківської ватри, то моя позиція в цьому випадку також є принципова. Я вважаю, що ми сьогодні маємо відійти від певних елементів, котрі стосуються там розважального характеру, але тим не менше маємо усвідомлювати, що країна не повинна жити лише війною. Ми повинні повертати людей до життя. В цьому контексті ми, звичайно, проводили фестиваль Лемківської ватри, відзначаючи тих хлопців, котрі були учасниками антитерористичної операції. Я навіть більше того скажу, що хлопці, які були за походженням Лемки, вони передали навіть прапор товариства Лемківщини за підписами різних батальйонів, котрі відбувають службу у Збройних сил України і перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Ми відзначили правоохоронців, котрі брали участь в проведенні антитерористичної операції. Навіть були обставини, коли правоохоронці перебувають в зоні проведення АТО або військовослужбовці, а отримали нагороди їхні дружини. І так само ми маємо честь, як представники цього краю, мати героя за походженням Лемка Назара Войтовича з Баращини, який також десь під яким і відбувався, під символом якого відбувалася цьогорічна Лемківська ватра. І сам факт участі фестивалю лемківської культури у монастирських блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, говорить про важливість розуміння цієї події. Тим більше, що цей фестиваль приурочений до 70-х роковин депортації українців з Польщі. І я думаю, що сьогодні ми маємо належну увагу віддати всім людям, котрі потерпіли від попередніх режимів і в силу певних життєвих обставин терплять наругу, переслідування і депортації від агресії з боку російського агресора. Ну і що стосується Дня Незалежності? День Незалежності, в нас плануються заходи. Зрозуміло, для мене День Незалежності – це в першу чергу участь військових формувань, наших військових формувань. Я знаю, що вже з сьогоднішнього дня у нас починаються конференції Рад АТО при головах районних адміністрацій. Ми вийдемо в ближчому часі на загальнообласний форум учасників антитерористичної операції і демобілізованих. Також ми плануємо форуми волонтерів. Розглядається варіант проведення цілої низки заходів, присвячених цій тематиці. Зокрема, йдеться про 23 число, День прапора. Ми плануємо зробити парад військових формувань, не тільки Збройних сил України, Національної гвардії, а й добровольчих загонів, котрі мають місце присутні на території Тернопільської області, і волонтерів. Також ми плануємо проведення фестивалю фольк-фесту, який буде відбуватися також в Тернополі під егідою безпосередньо подій, котрі мають місце на сході України за участі учасників антитерористичної операції, гуртів, які сформовані з учасників антитерористичної операції. В такий спосіб ми хочемо підкреслити важливість уваги до тих хлопців, котрі захищають сьогодні нашу вітчизну. Але одночасно сьогодні маємо говорити про практичні речі. І я хочу зазначити, що елемент незалежності починається з єдності. Саме тому напередодні цих святкувань хочу закликати всіх громадян бути чесними перед собою, поміняти себе і поміняти ставлення один до одного. Для нас, як ніколи, важливо сьогодні
бути єдиними. Єдиними, незалежно від партійної приналежності, незалежно від кольору, незалежно від мови. Ми маємо розуміти, що сьогодні ті хлопці, котрі стоять на передовій, вони не діляться сьогодні на партії, не діляться на прапори, вони не діляться на ідеології. Вони мають одну позицію. Вони стоять під єдиним прапором, прапором України. Завдання якраз зробити все, щоб Україна, так само як Тернопілля, була єдиним, стабільним і процвітаючим краєм. Справді, через єдність до незалежності. Дякую вам, Степане Степановичу, за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що відтепер такі зустрічі з головою ОДА будуть традиційними, отож стежте за нашими ефірами.